31 березня 2019 року. Нова точка відліку для глядачів НТА. Вітаємо усіх у новому проєкті телеканалу НТА, говорить Львів. Впродовж року нам вдавалось щоефіру збирати біля екранів телевізорів, моніторів, планшетів близько 2 мільйонів глядачів з усіх куточків країни і навіть світу. Ми стартували із 5-годинного марафону в ключовий для України день – першого туру президентських виборів. Голосувати треба не по приколу, а голосувати треба свідомо. Замало просто змінити покоління. Важливо обрубати рабську поповину. Гострі баталії в українській політиці. Пане Володимире, не знущайтеся над нашою державою. Ризики, які є, час цього ж потребують, щоб ми зробили відповідальний вибір. Я не ваш опонент, я ваш вирок. І не менш гострі висловлювання в студії. Таке враження, що я слухала не кандидатів президента, а двох якихось базарних баб, які між собою обливалися брудом. Я не дивуюся, чому президентом моєї країни став клоун, тому що вся політика вже давно перетворена в цирк. Він зайшов абсолютно притаманне, звичне для себе середовище. І це є вирок всім нам. Насправді це голосування було протестним і відверто. Воно було не стільки за Зеленського, скільки було проти Порошенка. Тому я би хотів задати питання, на жаль, вже не можу. Дайте мені альтернативу. Розпуск Верховної Ради. Перевибори до парламенту та новий стиль голосування. Турборежим. В мене відчуття, що станом на зараз до влади прийшли молоді регіонали. Це молодіжка партії регіонів. Всі свої красі. Під час війни землею не торгується, тому що під час війни за землю воюється. І це є принцип непорушний. Зміна риторики про війну на Донбасі. Розмови про виплату пенсій українцям в Ордло та відновлення водопостачання до Криму. Путін збудував міст з Росії до Криму. Нехай ще збудує водопровід з самого Кремля з запахом хай дасть воду російського міра в Крим. І нехай вони тоді споживають цю воду. Така моя позиція. Агресору ні води, ні тепла. Ні, нічого. Постійні гості наших ефірів Маруся Звіробій та Софія Федина раптом опинились під пильним оком ДБР. Сьогодні моя справа йде поруч зі справою Марусі Звіробій, зі справою Шеремета, зі справою Поярхова, зі справою Ковальова Романа. І це є загальна тенденція до десакралізації, дискредитації військових, волонтерів, ветеранів, які всі ці понад 5 років боронили державу. Ось ці кадри з повернення полонених українських моряків змусили політичних опонентів на мить висловити повагу один одному. Людське життя є найвищою цінністю, і тут держава демонструвала своє відношення. Саме так повинна вчиняти цивілізована держава. Втім, нетривале порозуміння вщухло, як тільки на повістці денній опинився особливий статус для Донбасу. Президент Зеленський вперше зустрівся із європейськими лідерами у форматі Нормандської четвірки. Обіцянки президента Зеленського не вартують навіть того папірця, на яких вони написані. Президент Зеленський не привіз для України з Парижу обіцяного миру. Його формула «просто треба перестати стріляти», на превеликий жаль, виявилася фейком і передвиборчою агітацією. Оцей закон мав би бути тою такою таким лангетом, який стягує рану, коли там відірвана рука, щоб вона не кровоточила, щоб дати шанс нам вижити, дати шанс нам оздоровитися. А воно сьогодні має вигляд такої петлі насправді на шиї, яку ще попередні рази вони заклали були і зараз продовжують на шиї України її затягувати міцніше і міцніше. Пошук нових облич, постійні ротації, міністерські відставки та нові призначення. Власники політпроекту, який називається «Нові обличчя», вирішили його закрити. Все. Політпроект «Нові обличчя» закритий. Ще би зарплату свою вернули за те, що вони не виконали. Українська нація змагалася за свою незалежність. Зараз ми перебуваємо в кризі. Нічого. Перейдемо через кризу. Криза – це етап очищення кожної нації. Це етап осмислення помилок. Зберемося докупи і вперто будемо робити своє.